Справа в тому, що ми виходили з двох параметрів ключових зараз, тому що у нас війна в країні. Для нас ключовий параметр – це терміни і гроші. Якщо б ми йшли шляхом, а це законодавчо визначено, відкритого міжнародного конкурсу, що в принципі може бути, то на це б було витрачено часу близько 18 місяців, і орієнтовні суми затрати по проведенню такого роду конкурсу вираховувалось би від 8 до 10 мільйонів гривень. Тому було внесено пропозицію на виконком, членам виконкому, голові міської ради, що піти шляхом закритого архітектурного конкурсу. У нас, ви знаєте, є офіс урбаністики, згідно розпорядження міського голови. Ми звернулися за консультаціями до нього. Було запропоновано дві західні компанії безпосередньо з Італії і дві українські компанії. Але матеріали конкурсу, процедура проведення конкурсу, вона дозволяє приймати участь будь-якій компанії, яка має бажання приймати участь, запропонувати свої проєктні рішення. Якщо от рішення сьогодні проголосовано, воно почнеться його реалізація, то переможець, очевидно, буде визначити десь на рівні кінця серпня. Після цього ми ще будемо мати певну процедуру по узгодженню цієї форми запропонованого рішення з Міністерством культури, а далі, можливо, і з Офісом ЮНЕСКО, тому що ми ще на даний час в цьому питанні розбираємося. Тому, от, виходячи з параметрів гроші, час, прийняли рішення йти шляхом закритого архітектурного конкурсу. Згідно пункту 7 процедури конкурсу, прийняти участь, в принципі, може будь-яка компанія, яка має ліцензії з сертифікованих спеціалістів, вони мають право подавати свої пропозиції. Тобто, в принципі, слово «закритий» не передбачає, що крім тих компаній, які запросила міська рада, більш ніхто не має права. Мають право будь-хто, хто має на це бажання, фінансові ресурси і свої пропозиції. Конкурс розпочинається 31 березня поточного року і завершиться 1 серпня так само 2023 року.